Відчувати комфортно себе бажає кожен. А який комфорт без затишку і тепла? Сьогодні тепло – ключове слово в нашій програмі. З вами Дім Дизайн Деталі. Як краще поступити, якщо нам необхідно обігріти окремі ділянки приміщення і при цьому повноцінно зберегти корисну площу? Насамперед подивимось, як це робили до нас. Римляни ще до часів технічного прогресу збагнули просту істину – обігрівати краще підлогу, а не стіни. Вперше опалювальні системи, що нагадують сучасну теплу підлогу, з'явилися близько 6 тисяч років тому. Їй вдалося виявити на території сучасної Швеції. Кілька більш досконалих варіантів набули поширення в стародавньому Римі – в епоху правління Гая Юлія Цезаря. Використовували підлогові опалювальні системи як в житлових приміщеннях, так і в термах. Так опалювалися навіть деякі кораблі римського флоту. А сьогодні ми піднімаємось на борт морського судна, точніше, на борт ресторану. Ні, не повечеряти, а дізнатись більше про раціональний обігрів. Тепла підлога вам у допомогу. Немає ефективнішого і простішого засобу обігріти бари чи ресторани. В использовании теплого пола в барах и ресторанах на самом деле несколько преимуществ. В первую очередь это комфорт и уют для клиентов. Во вторую очередь это всегда сухой пол в любые погодные условия. И третье на самом деле немаловажное это экономия полезной площади, так как не устанавливаются габаритные обогреватели. Нам, як ніщо інше, підійде тепла підлога з використанням нагрівальних матів. Фішкою їх є вбудований кабель. Найбільший плюс цього виду обігріву – простота установки. Найчастіше він просто наклеюється на підлогу. А наш експерт стверджує, що не буде жодних проблем в експлуатації. Нагрівальний кабель, закріплений на сітці, оптимальним чином забезпечує необхідну питому потужність з урахуванням теплових втрат. При цьому нагрівальний мат тонший за кабельну теплу підлогу. Його товщина, як правило, складає від 2,5 до 5 мм. В данном помещении была предварительно подготовлена теплоизоляция полов. Так как общий уровень полов не позволяет использовать обычный кабель, то используются маты. Учитывая, что маты будут находиться непосредственно под плиткой, тем самым они обеспечат комфорт посетителям ресторана. Чому ми встановили мати саме біля вікон? В этой зоне будут располагаться столы для посетителей, а также в этом помещении мы видим очень большая площадь остекления, и теплый пол будет служить тепловой завесой. До речі, обігрівали підлогу і британці. Воно і не дивно. Не мерзнути ж в величезних замках. При висоті стелі, що досягає 10 метрів, тепла підлога – єдиний шанс зігрітися. Класикою жанру можна вважати також побудований в 13 столітті в Західній Пруссії замок під назвою Мальброк. До цього дня збереглися теплі підлоги і в старовинних турецьких лазнях. Перші розробки з використанням електричного кабелю для облаштування теплих підлог почалися в Копенгагені ще в 1942 році. Крім холодної Скандинавії, такі системи досить швидко завоювали Північну Америку і всю територію Європи. Ресторан – це добре, але більше часу ми всі проводимо в рідних стінах. І вдома нагрівальні мати будуть ідеальним рішенням для кухні, санвузлів, вітальні та будь-якого приміщення, де йде реконструкція. В якості декоративного покриття використовуються матеріали з високою теплопровідністю, такі як керамічна плитка і натуральний камінь. Найінтимнішим місцем є ванна кімната. Її обробці треба приділити максимум уваги. В ванну кімнату, на самом деле, найбільш лучшим теплим полом є кабель, нагрівальний кабель. В даному випадку це буде тонкий нагрівальний кабель на основі сеточного, який встановлюється одразу під плитку. Нагрівальні мати мають унікальну структуру, що збільшує довговічність і надійність системи. Така система знаходиться ближче до підлоги, і тому покриття розігрівається швидше, а кабель додатково прогріває стяжку. В первую очередь нам нужно подготовить место для подключения терморегулятора. Для этого нам нужно произвести штробу от места его установки до выхода датчика в пол.
Датчик теплої підлоги повинен бути встановлений всередині спеціального каналу. Канал для датчика повинен знаходитися в заглибленні основи підлоги, щоб не перешкоджати укладанню плитки. Ми не тільки проштрубили, а ще й напилили. Мабуть, тепер треба прибрати. Да, мы сделали предварительную подготовку, сделали штробу под датчик. Теперь нам нужно убрать пол от острых камней и пыли. Тепер можна сміливо взяти олівець і проявити свої художні таланти. Перенесіть схему розташування сантехнічних виробів і меблів на поверхню підлоги. Правильна і докладна розмітка дозволить уникнути випадкових ушкоджень готової теплої підлоги при установці сантехніки та монтажу меблів. Мы предварительно расчертили границы, где будет укладываться теплый пол, тем самым определив, где находится мебель, плотно прилегающая к полу. У приміщеннях неправильної форми або таких, в яких знаходиться обладнання, яке необхідно обійти, при укладанні матів можуть виникнути певні труднощі. В цьому випадку можна розрізати сітку і укладати її в різних напрямках, підганяючи до необхідної форми. Робити це потрібно дуже ретельно, щоб не пошкодити кабель. І так, у нас теплий пол встановлен і приміщення готове під укладку плітки. Для ванної кімнати ми обрали саме мати. А чому не кабель чи плівка? В основі матів лежит тонкий нагревательный кабель, который можно устанавливать непосредственно под плитку. Так как в этом помещении не было возможности поднять уровень пола, нам подошел именно этот вариант. Розподіл температури в приміщенні з теплою підлогою майже ідеальний для організму людини. Адже краще за все ми відчуваємо себе, коли ногам тепло, а в області голови трохи прохолодніше. Той, хто затіває ремонт, здогадується, що на нього чекає. Але головне пам'ятати, в ремонті немає дрібниць. І саме тому обирайте якісну і економну теплу підлогу від Nexans. З вами була Ірина Кринська.